Змагання відбувається як триборство – ловля риби з берега поплавком, спінінговими та фідерними водилищами, розповідає голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Взагалі воно трошки спрощена в нас зараз система, там, да, тому що взагалі це відбувається в три тури. У нас сьогодні це буде проходити в один тур, який має три старти. І за цей час потрібно наловити найбільше риби. Це останні восьмі змагання цього риболовного сезону. У кожній дисципліні учасники отримують реєстраційний номер, який є перепусткою на конкурсі та атрибутом для встановлення особи спортсмена, каже Володимир Васьковський. Двоє змагань по мармишці, двоє змагань по береговому спінінгу і навіть троє змагань. У нас був чемпіонат міста на Озерні, також був проходив весною, і двоє змагань по фідерній ловлі, тобто кубок і чемпіонат по кожній дисципліні. Новий сезон у нас починається знову з зими, знову з мармишки. Учасник змагань Віталій Літвиченко сьогодні підготував оснащення для окуня. До 6 грам наживки дюймові, тут ставлю ставку на дюймові окунь. Рибу більше 100 грам забороняється забирати з води без підсаки. Заборонено рознесені всякі монтажі, тобто заборонені там відвідні поводки, заборонені там ті хаски канадські, ці всі оснастки. Тобто все має бути шарнірно, тобто пов'язано, тобто гачок, грузило там з приманкою. Тобто дозволяється там блешні, дозволяється воблера, дозволяється там силіконові приманки, але це все має бути. Тобто от в одні заборонено там багрити рибу, є певні обмеження, наприклад, той самий йорш, він не йде в залі. Першу рибу витягує Олександр Солодунов. Автограф поздав, 82-й. У нас силикон, 2 грами грузик, окунь 54 грами. Такі великі, але приємно. Чоловік запевняє, ловить рибу виключно заради задоволення. Воно приємно, як буде перемога, якщо не буде, то головне, що йде участь, а так рибу можна і на базарі купити. Взяти участь у змаганнях може кожен бажаючий, якому виповнилося 14 років, каже Володимир Васьковський. Будь-які бажаючі можуть приймати участь там не тільки в місті Хмельницькому, там і Хмельницькій області. Вони можуть їхати спокійно в Тернопільську область, Вінницьку, там приймати участь. Але знову ж таки на Україну їдуть ті, хто у нас от є спеціальний рейтинг, да, і згідно цього рейтингу відбираються найкращі, які потім представляють область на Україні. Завершиться змагання в неділю 29 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький.